І поки в мерії очікують на комунальний електротранспорт, приватні авто вже облюбували нове покриття Соборної площі. Днями першого з порушників, що проїхався центральним майданом та заїхав на пішохідну зону, зафіксували камери вуличного відеоспостереження. Та й опісля десятки автомобілістів нехтували дорожніми знаками та тим фактом, що наразі під'їзд до центрального входу мерії з боку вулиці Адміральської відсутній, тож паркувалися прямо на площі. Робити цього не можна. По завершенні реконструкції обмежувальні конструкції позбавлять нахаб такої можливості, тим більше, що під'їхати до будівлі можна з боку набережної. На жаль, не всі миколаївці, у нас цивілізовані люди, деякі намагаються виїхати, проїхати, его показати своє. Таких людей ми будемо фіксувати на камери і будемо їх на максимальні штрафи на них накладати. Людина, яка перша заїхала, на неї вже накладено штраф. Більш того, хочу розказати, що на сьогодні є діючий знак, який показує на перед вулицею Соборної на Адміральській, що рух дозволений лише прямо. А тож, якщо немає перехрестя інших, а наступне перехрестя знаходиться лише на вулиці Фалеївській, це означає, що рух прямо відбувається без повороту на Соборну площу. Тобто всі, хто будуть порушувати це, будуть оштрафовані максимальним штрафом.